Привіт, мене звати Ірина Карпа. Я авторка казки про білок, в яку ви зараз просто отак от зі мною зайдете. Це дуже дивні відчуття навіть для мене, тому що я оточена персонажами, яких я вигадала, а тепер вони є, так? І перш за все ці персонажі – це білки. Для мене білки – це така собі тотемна тварина, так? Вона асоціюється зі сміливістю, зі швидкістю, з цікавістю, ну і трошечки з таким айнене, тому що деколи вони ховають горіхи, а потім не можуть їх знайти. Власне, цей квест – знайти найважливіший золотий горіх, а він також чекає і вас, так що не думайте, що тут просто лише про смачне, тут ще й про дуже корисне. Неймовірні відчуття, буде класно і дорослим, і дітям, тут буде значно більше, ніж те, до чого ви звикли.